Президент Російської Федерації почав новий виток ядерних погроз. Особливо частіше вони почали звучати після псевдореферендумів і незаконної анексії окупованих територій. Деякі військові експерти зазначають, що він може наважитися на застосування тактичної ядерної зброї на окремих територіях. Ми поцікавилися в чернігівців, як вони ставляться до таких погроз і чи ознайомлені з інструкцією, що необхідно робити в разі ядерного вибуху. Чесно, не знаю навіть, що очікувати. Я думала, що і війни не буде, тому все можливо. Від цього ніхто не застрахований. Тому буде, побачимо, як воно буде. Ну так, з інструкціями ознайомлювалась трішки, дивилася, читала. Зараз багато про це пишуть, тому важко це не помітити. Да, читала, а куди ж прятатися? Прятатися нікуди, а як ставитися? З юмором я вже ставлюсь. Як ставимося? З пересторогою ставимося, тому що невідомо, що в нього в голові. А стосовно того, чи знаємо інструкцію, так, читаємо в інтернеті, на різних ресурсах, що треба робити. Не виходити на вулицю, ховатись, якщо є можливість, то бомбосховище, якщо ні, то всередині дома, бажано в ванні, мати запас води, днів на три, не виходити на вулицю. Якщо будуть вибухи, то треба направлятися в укриття, нічого за вибухом, ні до чого не торкатися, не дихати і не бігти. Насчет погроз, ви знаєте, непредсказуема людина, можна очікувати що завгодно. Я знаю, тому що я евакуйована з Чорнобильської АЕС і дуже мене це непокоїть. Дякую. А вірите взагалі, що може таке? Все може бути. Надіюсь, що не буде, але може бути все. Ми знаємо, як себе поводити, бо ми вже багато інструкцій читали і кожен раз це повторяють. А щодо погроз, ну я вважаю, що погрози залишаються погрозами і сподіваюся, що так і буде.